Ми завітали на день народження до дитячого театру «Шарванці», який відомий не тільки у Харкові, а й по всій Європі. Свій 28-й день народження «Шарванці» святкують не на гастролях, а у рідному Харкові. В этом году театр «Шарванці» празднует день рождения в стенах детского дворца творчества, областного дворца. И теперь «Шарванці» живут в этом дворце. И в этом году дворец будет праздновать 80 лет. «Шарванцам» 28, а дворцу 80. И все, и администратор, и директор, и всевозможные службы помогали созданию этого прекрасного праздника. Малі актори до напруженого графіку звикли. Вже навчились поєднувати навчання в школі з тривалими репетиціями в театрі. Наприклад, до дня народження театру готувались менше місяця. Віддавали репетиціям по 4-5 годин щодня. І не дарма. Адже калейдоскоп із своїх найкращих спектаклів, який вони показали на сцені, вийшов дуже цікавим. У ньому можна побачити улюблених героїв із найрізноманітніших казок. Тут герои из всех спектаклей, которые мы ставили, и которые мы очень давно ставили, вот «Золушка». Найбільшим досягненням театру «Шарванці» його директор Олена Вартанян вважає своїх талановитих юних акторів. Самые большие досягнення – это, конечно же, наши дети. Их таланты, их звездные глаза. И когда эти дети вырастают, они становятся прекрасными, совершенными личностями. Это самое главное. Потому что спектакль – это рождение чуда. Вот оно родилось, и все, и осталось где-то в душе. А ребенок продолжает совершенствовать свое творчество, свое мастерство. Малі «Шарванці» називають театр своєю другою домівкою, а колектив – сім'єю. Тому в побажаннях у день народження всі одностайні. Чтобы он всегда оставался таким же ярким, красочным. Всего самого лучшего. Чтобы все у всех было хорошо в нашем театре. Чтобы мы ездили по всему миру и дарили радость людям. Приветствую вас в этом родном городе! Кто вы? И зачем пожаловали сюда? Меня зовут Элли. Это мои друзья. Татошка, Страшила, Дровосек и Лев. Наросли вы, Лев. У день народження театру «Шарванці» глядачі в залі – найрідніші люди. Їм юні актори присвятили пісню. Дитячий театр «Шарванці» вже поставив більше 60 спектаклів. І всі вони справді дарують радість людям. Новый!